Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Іршовець. У Вінниці вночі підпалили приміщення одного з районних ТЦК. Невідомий вкинув коктейль Молотова, в стіну ТЦК зайнялась пожежа. Але його тут же схопили працівники Служби безпеки України, які в ході розслідування вияснили, що 17-літнього хлопця з Одеси завербували в соцмережах представники ФСБ Росії, запропонували палити об'єкти військової та цивільної інфраструктури, відзнімати відео з військових про розташування військових об'єктів та блокпостів і за це отримувати гроші. Спочатку він на Одещині відзнімав військові об'єкти та пересування Збройних сил України, а потім його перевели в Вінницю, де і запропонували йому палити ТЦК та військові автомобілі. Юнакову 17-річному загрожує довічне ув'язнення. Федеральна служба безпеки Росії використовує молодих людей, використовує всіх, хто шукає легкого заробітку для здійснення плану по розхитуванню ситуації, внутрішньої ситуації всередині України. А з вами Іршовець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.